Європа потерпає від спеки. Температурні рекорди фіксують у Німеччині, Франції, Бельгії та Великій Британії. Як боротися зі спекою, пропонують європейські політики. Знає Тетяна Логунова. Є рекорд. Німецькі метеорологи офіційно зафіксували найвищу температуру за всю історію спостережень. У місті Гайленкірхен сьогодні 40,5 градусів за Цельсієм. Це абсолютний температурний рекорд за останні 150 років. Земля Північний Рейн-Вестфалія, де розташований Гайленкірхен, наразі найспекотніша точка Німеччини. Нарешті території країни трохи прохолодніше, всього за 35 градусів. Нижче 30 тільки на узбережжі Балтійського моря та високо в горах. Мешканці великих міст рятуються від спеки у воді, басейнах, ставках і озерах. Сьогодні у мене вихідний, тому я проводжу день у басейні. Вдома краще не залишатися. Живу на останньому поверсі, там ще спекотніше. З вихідними щастить не усім. Німецькі будівельники, наприклад, увесь день працюють просто неба. За день випиваємо 4-5 літрів води. Ну а що робити? Об'єкт потрібно здати вчасно. Дозволити німцям у таку спеку брати вільні дні або працювати з дому вже пропонують представники партії «Зелених». Їхня ідея, без сумніву, сподобається і французам. Там теж аномально гаряче, на термометрах під 40. Від високих температур потерпають не тільки люди, а й історичні пам'ятки. Архітектори, які реставрують собор Паризької Богоматері, побоюються, що через спеку може обвалитися стеля. Кам'яна кладка і досі просякнута водою. Я боюся, що через спеку у процесі висихання кладка або шви втратять свої структурні якості і склепіння обвалиться. Так само спекотно в Іспанії, Італії, Бельгії та Великій Британії. А в деяких комунах Нідерландів від спеки вже почали рятувати дороги. Їх поливають солоною водою. Вона охолоджує асфальт і запобігає утворенню тріщин. Тетяна Лунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».